І ще щодо того, що відбувається на кордоні Російської Федерації з Україною, розуміємо, що там також є російські військові на кордоні, які постійно обстрілюють, зокрема, Сумщину. І от зміна на кордоні з Сумщиною для окупантів завершилася невдало. Їх саме забрали на авто, і тут по них прилетів дрон. На відео зазначають, що є 200 і 300. Телеграм-канал оперативний ЗСУ зазначає, що це робота нашого північного групування, але офіційного підтвердження на цей час немає. Російські пабліки підписали ролик, нібито це був удар по будівельниках, мовляв, навіть цивільних. Але на кадрах чітко видно, що це військові у відповідній формі із шевронами прапору Російської Федерації. Тому, можливо, це ті, які будували, наприклад, фортифікацію на Білгородщині на кордоні із Сумщиною. 26-е. Тільки забрали ребят, возвращался, возвращались с линии. Нас атаковал дрон. Все. У меня 200-е. 200-е. 3 200-х. И 1 300-й. Игорь, ты видишь? Нет. А? Нет. Глаз. Глаза. Да, да. Ох. Все, сейчас. Так. Все, уходим.